Сьогодні буде, я маю величезну надію, і зараз ідуть попередні переговори міністра освіти Португалії і міністра освіти України Арсена Лісового. І сьогодні буде підписаний меморандум про відбудову 25-го ліцею за кошти уряду Португалії, не дивлячись на політичну кризу, яка зараз існує в Португалії. Окрім того, повертаючись до третього форуму відновлення Житомирщини, я хочу сказати, що мені надзвичайно приємно, що Житомирщина є одним з лідерів відбудови саме і взаємодії з країною-партнером. І мені дуже гордісно, що маленька Естонія показує конкретні приклади важковаговикам європейським, як можна у взаємодії з місцевими владами, з обласною владою на рівні держави показувати конкретні приклади. У нас є дуже приємно, що конкретний приклад від побудови з нуля дитячого садочку в Овручі, і сьогодні після частини форуму естонська делегація поїде відкривати другу частину дитячого садочка в Овручі. В нас є приклад колаборації, синергії і відбудови мосту, знищеного рашистами в місті Малині. Ми далі продовжуємо, завтра заплановані перемовини вже з конкретними об'єктами на Житомирщині, які ми будемо далі відбудовувати спільно з Естонією. Цей форум показує те, що ми далі рухаємось, далі відбудовуємо нашу Житомирщину, нашу Україну. Особливо важливо для нас те, що з кожним форумом кількість та масштаби участі в ньому представництва наших партнерів, а також представників Житомирської громади збільшуються. І якщо ми починали разом з Естонською республікою, то тепер з нами разом вже й Португальська республіка. І не за горами той час, коли я вірю, не знаю, яка це буде цифра біля слова «форум», але тут будуть майоріти прапори всіх 27 членів Євросоюзу. І цей форум дійсно буде вести Житомирщину вже до такої повноцінної інтеграції в Європейський Союз. Житомирщина є прикладом відновлення, прикладом взаємодії. Я хочу словами величезної вдячності сказати, подякувати народу Естонії за ту допомогу, яку ми відчуваємо від перших днів війни, за подальші проекти, які ми зараз пропрацьовуємо. Я хочу подякувати народу Португалії за ті, надіюсь, уже в майбутньому конкретні кроки, які будуть зроблені по будівництву 25-го ліцею. Я хочу в продовження того, що казав пан Олександр, запросити інші країни до відновлення Житомирщини. Я переконаний і запевняю наших партнерів в тому, що кожна копійка, вкладена в Житомирщину, дасть значний ефект. Вона приросте особистими ресурсами, вона приросте талантами і здібностями житомирян, і вона буде точно принесе прекрасні плоди як спільноті Житомирської області, громад Житомирської області, так і в цілому світу, який доклався до цього. Я переконаний в тому, що нам вдасться на кейсі 25-го ліцею побудувати, по суті, школу нового типу. Сьогодні перед Україною стоїть виклик, як сказав Роман, виклик проведення реформ під час війни. Мало хто, мало яка країна, власне, стояла в таких умовах. Але чи можемо ми не робити реформи? Ні, не можемо. Тому що виклик завтрашнього дня – це
демографічна ситуація в Україні. Ми не тільки домівки будуємо, ми будуємо і заклади освіти, як пан міністр освіти сказав, робимо це по Європі, ми хочемо найкращі стандарти, як пан Андраде зазначив, залучити до будівництва. Ми чимало негативних уроків засвоїли, зокрема, і з викопними паливами. Раджу вам не повторювати наших помилок і рухатися швидше уперед. І з десовітизацією у нас, знаєте, спільне майбутнє було. Ми 30 років починали десь з одного майданчику. Тепер нас там вже нема. Ми ненавидимо згадки про колишню Совєтську Республіку Естонію. Ми ніколи там не були, не хочемо далі бути. Ми хочемо, щоб усе совєтське зникло з карти нашої, і ми це робимо. Робіть те саме, ми зробимо це разом. За цей час ми відновили вже 3000 пошкоджених об'єктів з 4800. 200 з цих об'єктів, вони були повністю зруйновані. Ми працюємо далі в цьому напрямку і, звичайно, флагманськими такими проєктами є дитячий садочок в Овручі, який з нуля був відновлений. Це міст через річку Ірша в місті Малин. І на сьогоднішній день я надзвичайно вдячний нашим португальським партнерам за системність. Я думаю, наступний такий знаковий проєкт – це буде саме 25-й ліцей міста Житомира, який буде знаковим не тільки для Житомирщини, а й в цілому для України. Ми працюємо активно на сьогоднішній день з громадами не тільки в плані відновлення от стін, будівель. Ми працюємо в плані глобального розвитку. Що це нам дає? Стратегічний погляд кожної громади, він є вирішальним. Кожна громада чітко повинна розуміти, куди вона рухається в перспективі мінімум 50 років, розуміти, що в центрі її роботи знаходиться людина і якість життя цієї людини. Тільки тоді, коли ми дамо нормальну якість життя, високу якість життя, ми зможемо повернути тих людей, які на сьогоднішній день знаходяться за кордоном. І саме тоді, коли наші громади зрозуміють, що людський капітал – це наша єдина і головна цінність, і якість життя цих людей – це те, що їх тримає тут, безпосередньо в Україні, тільки тоді ми зрозуміємо, що ми маємо робити і яке наше майбутнє.